Минулого тижня аграрії Запорізької області висловили недовіру виконуючому обов'язки начальника обласного держземагентства Андрію Прядуну. Представники громадських аграрних організацій з різних куточків області зібралися під приміщенням установи, вимагаючи відсторонення його від посади. Аргументували таку вимогу, зокрема, тим, що кандидатура Андрія Прядуна не була затверджена представниками громадської ради області. Ні в комітет, ні народну раду, ви не проходили. Вчора був і в комітеті. Ви не хотіли дивитися в вічі людям. Люди не хочуть вас бачити. Таке рішення громадськості підтримав і Комітет громадського контролю за діями влади Мелітопольського району й інших організацій. Прислали пана Прядуна, прислали того, якого не знала громада, і може б вона б його і узнала краще, але пан Прядун повів себе, ну скажімо так, не по-державницьки. Він не став спілкуватися з Народною Радою, він не став спілкуватися напряму з громадськими організаціями. Ми не хочемо бачити на своїй землі людей, які приїжджі. Ми розказали сьогодні губернатору і пану Прядуну, що так, як було раніше, вже не буде. І ми не виступали проти пана Прядуна, ми виступаємо проти тої системи, яка заважає українському селянину плідно працювати на нашій землі. Я б хотів, щоб люди, які нас сьогодні бачили, почули, зрозуміли це. Якщо ми хочемо реально побудувати громадянське суспільство в нашій країні, то чиновники повинні слухати і слухати суспільство. Після мітингу під будівлею Держземагентства аграрії разом із виконуючим обов'язки начальника установи вирушили на прийом до голови Запорізької облдержадміністрації Валерія Баранова. Керівник області запевнив, що буде піднімати питання відповідності нового посадовця у центральних органах влади. Я міністра ще раз прошу, постараюсь зараз змінити йому нашу позицію, щоб він немедленно справив ситуацію. Якщо ні, ми з вами чекаємо 10-го числа, ну, коли буде вже хоч з ким говорити. До речі, на посаду начальника Держземагентства громадськість рекомендувала Людмилу Спіцину, яка раніше вже займала керуючі посади в структурі обласного Держкомзему. На думку аграріїв, саме вона зможе професійно вирішувати земельні питання в області. Сьогодні ми розуміємо, що в руководстві цієї організації має стояти людина, який буде не тільки боротися з корупцією, обезпечувати швидку роботу з документацією, яку подають аграрії, але і, прежде всего, генерувати законодавчі ініціативи разом з аграріями в інтересах аграріїв. Тому що найбільшим заказчиком сьогодні услуг Держкомзема є дійсно аграрний сектор економіки. Наразі на офіційному сайті Держземагентства у Запорізькій області виконуючим обов'язки начальника залишається Андрій Прядун. Та губернатор запевнив громадськість, що після того, як новообраний президент України офіційно приступить до виконання своїх обов'язків, Валерій Баранов неодмінно обговорить проблеми призначення керівників державних установ області. Другого червня в Мелітопольському районі розпочали свою роботу пришкільні табори відпочинку дітей. Двері літнього оздоровчого закладу також відкрилися на базі Костянтинівської гімназії «Таврія». За словами директора навчального закладу Тетяни Шабанової, на базі школи буде діяти декілька різновидів літніх таборів для дітей. Це табір для учнів початкових класів, табір іноземної мови і табір туристично-краєзнавчий. Зараз табір відкривається, трьохтижневий табір з двохразовим харчуванням. 36 учнів в таборі, два загони. Табір називається «Веселка». Учні будуть оздоровлюватися, плануються поїздки на екскурсію на кам'яну могилу, страусину ферму, в 3D-кінотеатри, до терпіння, до джерел. На відкритті першої зміни у таборі літнього відпочинку були присутні почесні гості, які побажали дітям гарного відпочинку.
Щиро вітаю вас з відкриттям першої табірної зміни у пришкільному вашому таборі. Бажаю вам добре відпочити, набрати сил, а потім з новими силами сісти за шкільні парти. У добрий путь, перша зміна пришкільного табору «Веселка». Мені хочеться, щоб ви з сьогоднішнього дня почали оздоравлюватися, щоб ви виросли крепкими, сильними. Я думаю, що этому помогут наши педагоги. Значит, я поздравляю вас с этим праздником, желаю вам счастья, здоровья и хорошо-хорошо отдохнуть. Слід зазначити, що харчування для малечі в пришкільному таборі безкоштовне, а от пізнавальні екскурсії оплачують батьки. Педагоги сподіваються, що відпочинок у таборі дозволить школярам запастися гарними емоціями на все літо та здобути нові враження. Першого червня у всьому світі відзначають Міжнародний день захисту дітей. Традиційно до цього свята служба у справах дітей Мелітопольської райдержадміністрації організовує різноманітні святкові заходи для дітей, позбавлених батьківського піклування та з багатодітних сімей. Цього року до цієї дати була організована поїздка дітлахів на місцеву страусову ферму. Сьогоднішнє событие проводиться традиционно. 1 июня – це Всемирний день защиты дітей. Поэтому каждый год этот праздник отмечается. Но в этом году дети льготных категорий, дети-сироты, лишенные родительской опеки, мы приехали сюда, вот, на страусиную ферму, чтобы показать им флору и фауну нашего края. Голова Мелітопольської райдержадміністрації Олександр Мордик, який також приїхав на екскурсію разом з дітьми, зазначив, що в сучасному світі діти не повинні залишатися без батьківського піклування. Які б мероприятия не приймалися, не проводились в государстве, но тепло очага родительского дома не может заменить никто. Все мероприятия, которые проводятся на территории района, они должны быть направлены для того, чтобы каждый ребенок приобрел вот такой очаг. Також він привітав дітлахів з наступаючим святом та подякував службі по справам дітей за сумлінну працю. Я всіх поздравляю, особливо дітей, з цим праздником. Хочу сказати, що вся та робота, яка в Мелітопольському районі проводиться, вона буде проводиться і далі. Хочу поблагодарити службу і всіх тих людей, які озабочені цією проблемою, озабочені захистом наших дітей. І сподіваюся, що в будущем таких дітей все буде менше і менше, які потребують захисту. Під час екскурсії дітлахи прослухали цікаву доповідь про головних мешканців закладу – страусів, а також ознайомилися з іншими представниками фауни, які мешкають на фермі. Вони із непідробним захватом розглядували шотландських поні, лам, численних птахів та інших тварин. Діти залишилися задоволеними проведеним днем та висловили подяку всім причетним до організації поїздки. На страусиной ферме понравилось все. И я очень благодарна тем людям, которые разрешили нам здесь побывать. Интересно было побывать на этой ферме. Мне понравилось тут пони, лебеди и страусы. Мне понравилась экскурсия и животных, которых я увидела. Спасибо за поездку. Служба у справах дітей Мелітопольської державної адміністрації планує і надалі організовувати подібні заходи для малечі, яка потребує піклування. Тому що щасливі дітлахи – це майбутнє нашої країни. Тридцять 31 травня у Новомиколаївській загальноосвітній школі-інтернаті відбулася урочиста лінійка, на якій вшановували випускників закладу. З цим знаменним днем їх вітали представники педагогічного колективу школи та численні гості заходу. Під час своєї промови директор школи Олена Мартиненко не стримувала емоцій. Я желаю кожному з вас тримати вашу зірку, яка буде освіщати вам путь. Ваша дома – самостійна життя, я вас учу. Щастя вам, здоров'я, любви, успіхів. Також привітати учнів школи завітав начальник міськрайонного відділу міліції Олександр Мельковський, який передав навчальному закладу у подарунок спортивний інвентар. Він зазначив, що доросле населення нашої країни повинно робити усе можливе, щоб покращувати життя дітей. Наша задача
и милиционеров, и всех гражданских, чтобы ваше детство вспоминалось вам всю вашу оставшуюся жизнь как что-то светлое, чистое, красивое. Понимаю, что вы воспитанники интерната, в котором пребываете, может, не совсем вам уделяется достаточно внимания, любви со стороны ваших близких, но, наверное, ваши педагоги компенсируют это, насколько могут, отдают вам часть своего сердца. Святкову атмосферу підтримували учні школи, які підготували театралізовану виставу, а також різноманітні художні номери. На завершення урочистої лінійки випускники традиційно випустили до неба повітряні кульки, які ознаменували початок нового, вже дорослого етапу їх життя.